12 серпня, що сталося в Україні та світі. Зокрема, далі говоритимемо про таке. Геращенко можуть позбавити голосу. У парламенті хочуть відсторонити нардепку від участі у засіданнях. Напередодні виходу нової книги Марії Матіос «Букова земля» письменницю звинуватили у захопленні влади. В Іспанії вирує негода. Через надпотужні дощі уже загинули двоє людей. У Харкові поліція затримала чоловіка за зґвалтування 12-річної школярки. Зловмисником виявився безробітний 34-річний харків'янин. Викрили нападника, правоохоронці напередодні ввечері. Наразі проводяться усі необхідні слідчі дії. І вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру. До поліції звернулася мати потерпілої, що дочка в районі 14-ї години, повертаючись зі школи, була схвачена невідомим громадянином, який затягнув на її посадку і зґвалтував. Громадянин сьогодні був затриманий, у нього вилучені в ході проведення невідкладних заходів, слідчо-оперативних дій, були вилучені докази того, що саме він скоїв цей злочин. Більше того, в нього був вилучений його телефон, на якому ми побачили відео, що він зафільмував свої злочинні дії. У районі проведення операції об'єднаних сил затриманий диверсант, який 2014 року підірвав стратегічний міст через річку Сіверський Донець між Сєвєродонецьком і Лисичанськом. За даними СБУ, перебуваючи у незаконних збройних формуваннях, бойовик опанував методи вибухопідривної діяльності. Силовики затримали його у будинку його знайомого у селищі Шепелове. Наразі тривають невідкладні слідчі дії. Тим часом з 35 звільнених політв'язнів у найважчому стані наразі перебуває Демб Кіров. Кримсько-татарському активісту днями зробили операцію на серці, що тривала впродовж 5 годин. Наразі його стан медики оцінюють як задовільний, та попереду ще довго тривала реабілітація. Наша Марина Кирилюк розкаже більше. Після 24 операцій, розуміючи, що стан здоров'я не покращується, Демб Кіров у грудні 2018 року вирушив навідати маму. Вона у той час проживала на анексованому півострові. Перетинаючи адміністративний кордон, Бекірова звинуватили у транспортуванні 10 кілограмів вибухівки та на додачу боєприпасів. За його звільнення з першого дня затримання боролася дочка Елеонора. У мережі зверталася за допомогою до громадських організацій, політиків та правозахисників. Останній пост навіть адресувала до президента Зеленського. Тепер навіть не може до кінця повірити у його повернення додому. Я не можу наговоритися з ним. Я не можу насмотреться на нього. Кожна його історія, кожен його день, нахождення в СІЗО, як вам сказати, це як історія не з житті, як будто. Це якась фантастика, те, що відбувається там, то, чого ми не знаємо зовсім. У той же час звільнення Бекірова відстоювали і правозахисники. У справі, що сфабрикувала Російська Федерація, було чимало підводних каменів. В момент, коли уголовне діло було возбуждено, собственно, сотрудники ФСБ не розуміли дійсне стан здоров'я Бекірова. А це було чи не найважливішим. Як не крути, але вагу вибухівки, що нібито передав Бекіров свідку у справі, Адем підняти самотужки не зміг би. А якщо б і спробував, то наслідки були б трагічні. Та попри очевидні факти, Бекіров все ж таки опинився за ґратами, а свідчення головного свідка згодом змінилися. Так, дійсно, Адем Бекіров підійшов до мене на костилях. На плече у него висела сумка, которую он передал мне. Ну, то есть, знаете, попытка сделать хорошую мину при плохой игре. Та не цікавило слідство і те, для чого кримсько-татарський активіст міг транспортувати вибухівку. Головне, що це, мовляв, було. Однак і тут були неточності. Справу відкрили лише у грудні, коли Бекіров перетнув кордон. Хоча події з вибухівкою, за словами прокурорів, відбувалися ще у травні. Більше 8 місяців чую сфабриковану справу щодо себе. 8 місяців несправедливості. 8 місяців боротьби за виживання і боротьби з усіма хворобами, які ще додалися за стінами СІЗО. Я ні в чому
невинний. Їм мене не зламати. З-поміж 35 звільнених Бекіров 7 вересня повернувся до столиці. З наслідками перебування у СІЗО почали боротися медики. Після 5-годинної операції на серці його було переведено до відділення інтенсивної терапії. Стан Едема Бекірова стабілізований. Пацієнт сам каже, що після операції йому стало набагато легше дихати. Зараз передає всім привіт. Та на цьому його боротьба не завершується. Не було ні одної хвилини, щоб папа не говорив о тих наших парней, які залишились за стінками СІЗО. До того ж, у суді Сімферопольського СІЗО справа Бекірова логічного завершення не має. Справа відкрита, як і ще 86 кримсько-татарських активістів. Президент України заявив вже про те, що це лише перший етап обміну і найближчим часом. І вони вже ведуть переговори щодо звільнення решти людей. За утримання активіста у вкрай важкому стані та ігнорування медиків до його стану здоров'я, справа Бекірова набула розголосу і в Європейському суді по правах людини. А вже завтра на нього очікують у залі суду в Криму для продовження розгляду справи. Марина Кирилюк, Микола Паламарчук. Новини «Правда тут». Напередодні виходу нової книги Марії Матіос «Букова земля» Державне бюро розслідувань викликало українську письменницю на допит у рамках розслідування кримінального виробництва. Відкрили його за фактом захоплення державної влади. Про це сама Матіос повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. Зокрема, вона написала, що вдячна за таку рекламу книги за тиждень до презентації і що її інкримінують статтю 109 та 364 Кримінального кодексу. А це дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, а також зловживання владою. Народну депутатку хочуть позбавити голосу. Регламентний комітет Верховної Ради рекомендував відсторонити Ірину Геращенко від участі у наступних 5 пленарних засіданнях. За відповідне рішення проголосували 6 членів комітету, проти були 5, утримались 3. Сама Геращенко на засідання комітету не прийшла, але назвала це рішення порушенням прав не тільки нардепів, але й всіх виборців. Підтримали Геращенко і колеги з Європейської солідарності та назвали це наступом на свободу слова. Я стаю першою жертвою взагалі цієї антидемократичних рішень. Я є прикладом такого першого прецеденту, коли народного депутата України, який представляє мільйони виборців, намагаються позбавити права голосування і права голосу, і права виступу. Очевидно, що це є порушення не моїх тільки прав як народного депутата. Нагадаю, скандал навколо Геращенко днями розгорівся у Верховній Раді. Під час свого виступу вона порівняла «Слуг народу» з російськими окупантами у Криму. Мовляв, тепер зелені чоловічки захоплюють Верховну Раду. Після цього нардепці вимкнули мікрофон, а голова парламенту Дмитро Разумков заявив про неприпустимість подібних порівнянь. У результаті депутати з Європейської солідарності заблокували трибуну, а сама Геращенко попросила Разумкова заспокоїти свій югент, адже «Слузі народу» ніхто не давав права перекрикувати опозицію. В цих словах Ірини Геращенко не згадувалася жодна фракція, жоден народний депутат. Ірина Геращенко, як і всі ми, протестували проти згортання демократії в Україні, проти встановлення диктатури і тоталітаризму, які справді дорівнюють фактам знищення України, які чинять різні зелені чоловічки. ДБР прийшло із обшуками до «Укроборонпрому». Працівники відомства також навідалися до підприємств-експортерів, що входять до його складу. Про це повідомив Роман Труба. Усі слідчі дії, які там відбуваються, санкціоновані у рамках досудового розслідування кримінального провадження за фактом зловживання службовим становищем посадових осіб правління НБУ у 2016 році. Труба додав, що слідчі вилучатимуть документи та інші речі, які матимуть доказове значення. Верховна Рада прийняла закон про митний безвіз. Депутати голосували за нього в обох читаннях, в останньому підтримали 333 нардепи. Відповідно до пояснювальної записки, проект закону передбачає прийняття окремого закону про режим спільного транзиту, яким встановлюються основні засади організації та здійснення спільного режиму транзиту товарів через митну територію України, порядок і умови переміщення митної території України у спільному режимі транзиту, здійснення митних формальностей, застосування механізму гарантування сплати митного боргу тощо.
Тим часом у Вінницькій обласній дитячій лікарні з'явилося оновлене відділення екстреної медичної допомоги. Відтепер санітарний автомобіль транспортуватиме пацієнтів одразу до оглядового кабінету без жодних перешкод. Діти зможуть отримати весь комплекс медичних послуг в одному приміщенні та у декілька разів швидше, розказують фахівці. Старша медична сестра Вінницької обласної дитячої лікарні розповідає про своє нове робоче місце. Це цілодобовий оглядовий сестринський пост новоствореного відділення екстреної допомоги. Саме сюди першими будуть потрапляти на огляд маленькі пацієнти. Знаходяться тут 4 оглядових. Для огляду діток лор-лікаром, щелепно-лицевим хірургом, для огляду педіатром та хірургічні оглядові. Є апарат УЗД-дослідження. Знаходиться куточок невідкладної допомоги. Також в оглядові кімнати під'єднаний кисень. Зі створенням нового відділення всі необхідні служби відтепер розташовуватимуться в одному приміщенні. А це допоможе пришвидшити надання допомоги. Адже відтепер карета швидкої доставляє пацієнта прямісінько в коридор відділення, звідки його транспортують до оглядового кабінету. Раніше ми знаходилися в іншому корпусі, а ці служби знаходилися в цьому приміщенні. Тому це були трошки деякі незручності для пацієнтів, затрачався час для транспортування хворого на певне обстеження. Станція облаштована новою медичною технікою. Завідувач відділення демонструє нове багатофункціональне крісло-качалку. Розповідає, раніше такого в лікарні не було. На цій каталці ми можемо доставити дитину, не перекладаючи на будь-які обстеження, тому що вона є рентгенпроникна. В будь-яке положення, яке нам потрібно покласти дитину, вона багатофункціональна. Ще однією новинкою в лікарні є бокс для дітей з інвалідністю. Від звичайних він відрізняється спеціалізованим санвузлом. Місце для санобробки. Решта в нас бокси оснащені ванною, куди інвалід може і в зв'язку з обмеженими фізичними можливостями, він не може залізти в ванну. Тут дитину можна посадити. Аналогів такого відділення в Україні поки що немає. Одночасно приміщення може прийняти до 6 пацієнтів. На своїй території має 4 бокси – оглядові приміщення, санвузли, зали екстреної та хірургічної допомоги. Анастасія Лесик, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут». В Іспанії вирує негода через надпотужні дощі. У південно-східній частині країни оголосили надзвичайний стан. Внаслідок зливи вже загинули 2 людей. Це сімейне подружжя, яким було по 70 років. Їх знайшли мертвими у перекинутому автомобілі. Його віднесло потоками води у місті Каудете, приблизно за 100 кілометрів на південь від Валенції. Іспанська служба погоди АЕМЕТ класифікувала цей регіон як вкрай небезпечний. За прогнозами синоптиків, опади можуть досягти 180 міліметрів впродовж 24 годин. Близько 2,5 тисяч людей вважаються зниклими безвісти на Багамських островах, які постраждали від руйнівного урагану Доріан. Стихія обрушилася на архіпелаг 1 вересня. За офіційними даними, його жертвами стали щонайменше 50 осіб. На островах зруйновані або пошкоджені близько 13 тисяч будівель. Великі території опинилися під водою. Представники Всесвітньої продовольчої програми повідомляють, що направили на Багами експертну групу у складі 15 осіб, які допоможуть оцінити збиток і зрозуміти, чого жителі островів потребують у першу чергу. Організація вже відправила туди вантаж гуманітарної допомоги, зокрема понад 15 тисяч наборів готової їжі, а також генератори електроенергії і устаткування для зв'язку. Дракони стартували. У Києві розпочався клубний чемпіонат світу з веслування на човнах «Дракон». Україна вперше в історії проводить такий вид спортивних змагань. Аби взяти в них участь, до столиці з'їхалися понад 2 тисячі спортсменів із 15 країн світу. Такого видовища Дніпро ще не бачило. Під тріумфуючий звук барабанів на його води спустилися дракони.
Змагання відбуваються серед чоловічих, жіночих та змішаних команд у різних вікових категоріях – від юніорів до 50+ і старше. Ось ця колоритна подружня пара приїхала з Канади. Вони пенсіонери і найстарші учасники змагань. Сьогодні мені 70, а завтра виповниться 71. А мені 71. У нас обох в п'ятницю день народження. Мені буде 72, а їй 71. В Україну завітали вперше і не приховують своїх вражень. Так, ми в Україні вперше. Ми дійсно дуже раді тут бути. Тут гарна архітектура, багато парків і сонячна погода. Веслуванням на човнах-драконах пара займається вже 10 років і зупинятися не збирається. Це весело. Ми раді тут перебувати, змагатися разом з іншими. І нам подобається Київ. Зізнаються, веслування допомагає їм себе тримати у формі та скинути з плечей пару десятків років. Це допомагає залишатися у формі. Ми тренуємося 4-5 разів на тиждень для того, щоб добре веслувати і підтримувати свій рівень. Цей човен нагадує справжнього дракона. Він має голову і хвіст, а для тріумфального виходу – барабан. Перед запливом кожній команді важливо розім'ятися, а ще задобрити дракона. Вже зараз я буду задобрювати дракончика, для того, щоб він швиденько вилетів на старті, щоб не затримався. Отже, готуємо як маленьку дитину, гладимо, додаємо ще водички, щоб йому жарко не було. Завітали на змагання і гості із далекої і загадкової Азії – батьківщини веслування на човнах-драконах, де спорт має надзвичайно велику популярність. Драгонбот набуває поступової популярності і розвивається в різних країнах світу. І в Гонконгу, зокрема, цей вид спорту є одним із найпопулярніших. Вся наша команда складається із 77 осіб, і ми сподіваємось на багато нагород у цих змаганнях. Та віднедавна цей вид спорту став популярним і в Україні. Дівчина зізнається, українські команди – сильні суперники. Дуже-дуже сильна команда. Ми вже зустрічалися на змаганнях в Європі. Так, вони чудові. Українцям цей день пощастило показати чудові результати, як от команді «Отаман» зі Львова, якій вдалося у різних заїздах фінішувати першими. Завжди на змаганнях відчуття такий піднесений дух, багато команд, друзів з різних команд, ми змагаємося вже не перший рік. Складність в даному виді спорту – це є синхронність і командне веслування, щоб всі однаково думали в човні, однаково виконували команди одночасно і ритмічно. Це важко, тому що 20 веслувальників веслує. Виявляється, за право бути господарем чемпіонату світу з веслування на човнах «Дракон» змагалася не одна країна. Та пощастило Україні. Було голосування віддавати Україні цей чемпіонат чи дати його в Індію. Вони прийняли рішення в нашу пользу і тому світова спільнота віддала нам цей чемпіонат світу, а ми раді його приймати тут, на Україні. За словами організатора, унікальність спорту в тому, що він доступний ледь не кожному. Загалом змагання триватимуть 4 дні. Вони пройдуть на дистанціях 200, 500 та 2000 метрів. А вже в наступному році Україна прийматиме чемпіонат Європи з веслування на човнах «Дракон». Світлана Бойко, Володимир Лесов. Новини «Правда» тут. І на завершення розповім про героя коміксів Тентена. Одним із лотів паризького акціонного дому «Піаса» 18 вересня стане серія малюнків бельгійського художника Ерже для книги «Таємнича зірка» 1942 року. Незважаючи на нестачу паперу у воєнний час, комікс все-таки був надрукований на тонких аркушах. Тепер експерти сподіваються виручити за них не менше 400 тисяч євро. Оригінали коміксів про молодого журналіста Тентена традиційно викликають інтерес публіки. 3 роки тому малюнок із книги «Мандрівники на місяці» був проданий за рекордні понад 1,5 мільйона євро. На цей раз майбутньому покупцеві разом із ілюстрацією дістанеться ще й ДНК самого бельгійського художника. Працюючи над малюнком, Ерже порізався, плями крові досі видно у кількох місцях. На цьому наш випуск добігає кінця. Зустрінемося у цій студії вже за декілька годин. Не перемикайте.